Дорогі глядачі, раді вас вітати на четвертому турі Вищої ліги чемпіонату України серед жінок з футболу. Заключний поєдинок цього туру – Верес Рівне проти Ворскли. Зараз вже знову непогана передача у виконанні Ворскли. Вихід віч на віч може бути. І простріл, чи удар, важко зрозуміти. Майданчик, удар головою від рикошет від газону і залітає м'яч у ворота. Перший гол у цьому поєдинку. Дали пробити майже без супротиву, я б сказав, абсолютно без супротиву. І поплатився Верес за це пропущеним м'ячем. Ворскла святкує перший забитий м'яч на 17-й хвилині цього протистояння. 1-0 після кутового. Відзначається Ворскла потужним ударом головою від газону. Без шансів вже для голкіпера щодо того, чи в самому штрафному майданчику взяла вона м'яч в руки, але там все було в межах правил. Тож цікаво, як зміниться хід поєдинку, чи взбадьориться Верес цей пропущений м'яч, чи навпаки дасть Ворскі зараз небезпечно. Скидка під удари, 2-0. Подвоює Ворска свою перевагу, розібралися спокійно у штрафному майданчику Вереса. Вони із захистом прострілу. Центр штрафного майданчика, скидка під удар і самісінький кут, кут воріт посилає нападниця Ворскли цей м'яч без жодних шансів для Світлани Снігур. Ніяк вона не могла протидіяти цьому удару з близької позиції з-під захисників. Доволі впевнено контролювала перебіг подій на футбольному полі, але зараз вдалося двічі поспіль вдалося конвертувати всі ці зусилля, докладені у першу 20 хвилинку. Вдалося конвертувати два забиті м'ячі. Дуже гарний початок для Ворскли. Це вже той фундамент, це вже той плацдарм, від якого можна далі відштовхуватися при проведенні поєдинку. Простріл від 10-го номеру. Другим ходом вже атака триває. Удар, рикошет, третій м'яч у воротах Вереса, перепрошую, Ворскла робить рахунок 3-0. Простріл від 10-го номеру, від Яни Калініної. На команді здалося, що не дуже точна ця передача. Перша лінія атаки вже пробігла повз м'яч, але вирвалася партнерша з команди і за штрафного майданчику. І з лету ще і за допомогою рикошету вдалося її обіграти. Голкіпера Вереса. Відбирання поки що зависає м'яч у повітрі. Ось така передача головою, дуже небезпечно. 100% немає тут офсайду. Простріл не найкращим чином виконаний. Розпочинається другий тайм поєдинку. Ключі все більше і більше роботи. Яка передача, і вона проходить, є удар, і залітає м'яч під поперечку, є забитий четвертий м'яч для Ворскли, яскрава розрізна передача, не менш яскраве виконання удару під поперечку, дальній кут, без великих шансів для голкіпера реалізувати цей удар, але знову тут перші питання не до голкіпера, а до захисниці, як не віддавати такі передачі. Поміж них яка передача, як знайшли партнера, в стінку розіграли, яскравий розіграш, і вдається голкіпера обіграти вже на останній удар, не вистачило сил нападниці Вереса. Дуже якісне розіграш на коротку. Традиційно Сусон ближній партнерші по команді м'яч водить, не вибиває Катерина м'яч вперед. Непоганої передачі і вихід віч на віч від Ворскли. Чому же не пробиває? І дуже довго наважувалась нападниця Ворскли на цей удар. І врешті-решт вже наздогнала і захисниця Вереса. І якісно зробити це не вдалося. Але зупинила вона її з порушенням правил. Так, це пенальті, жовта картка. Схоже, саме вона буде виконувати цей 11-метровий. Є свисток.
є удар і є п'ятий м'яч. У нашій зустрічі є Ворскла. На 37-й хвилині другого тайму. Там вийшов з 11 метрів. Солини так і є. Лунає фінальний свисток. Арбітр цього матчу. Вітаємо. Ворскла із впевненою і задоволеною перемогою 5-0 у четвертому турі вищої ліги чемпіонату України з футболу серед жінок. З тим, що підіймаються вони на другу сходинку. Ну а Вересу можемо не засмучуватися. Молода команда, у якої ще все попереду. Дякую за перегляд. Для вас цей матч коментував Владислав Таран.